На цих кадрах ви бачите місце, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Тут видно автопоїзд, який краном евакували з кювету. За словами Володимира Хемія, ремонт тротуару призупинили до завтра через дощ. Підрядник, який займається ремонтом, коментувати ситуацію відмовився. З водієм вантажівки зв'язатися нам не вдалося. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, чоловік на момент аварії був тверезий. На нього склали адмінпротокол за статтею 124 «Скоєння аварії». Як нам повідомив заступник начальника із будівництва обласної служби автодоріг Володимир Хемій, збитки наразі підраховує підрядник. Він оцінить, скільки він вложив своїх коштів в влаштування, значить, цього бортового каменя, поребрика і всі ці нанесені збитки. Він, напевно, зробить такий акт присутності там виконроба, присутності шляхового майстра, може і свідків, і напишуть ціну, наприклад, що треба стільки-стільки коштів возмістити для того, щоб поновити ці всі виконані роботи, які були зроблені. І тут свою вину водій визнав, ну, згодився, значить, що він всі ці затрати відшкодує підрядній організації. Нагадаю, ремонт 8 кілометрів дороги міжнародного значення Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече розпочали 21 квітня. Ремонтують ділянку дороги біля Вишнівця, Старого Вишнівця та Горенки з Бариського району. Вартість ремонту цього відрізка дороги – 200 мільйонів гривень, повідомив заступник начальника з будівництва обласної служби автодоріг Володимир Хемій. Дорога М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече – це частина європейського автомобільного маршруту Е-85. На Тернопільщині вона сполучає Кременець, Бараш, Тернопіль, Теребовлю, Чортків і Заліщики. Це перший відрізок дороги на Тернопільщині, який ремонтують під час проєкту «Велике будівництво». Це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони і дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, також за кошти з місцевих бюджетів. Другий відрізок – 5,5 кілометрів дороги Р-43 в Ланівцях. Вартість ремонту – 184 мільйони гривень. Р-43 – це автомобільний шлях регіонального значення. Він проходить територією Тернопільської області через міста Тернопіль, Збараж і Ланівці. Загальна довжина від Тернополя до Ланівців – більше 56 кілометрів.